Кожен з нас має голос, але не кожен має відвагу, щоб ним скористатися. Не кожен голос чути. Інколи його заглушують упередження, інколи його ігнорує система, інколи його пригнічує власний страх. Є люди, чия повсякденність виглядає зовсім інакше. Боротьба починається зранку, з бордюру, з бюрократії, з байдужості, але найбільше боротьба із самотністю. Вони не шукають жалю, не хочуть співчуття. Вони хочуть лише одного, щоб їхній голос мав значення. Цей фільм про тих, повз кого ми часто проходимо, не сказавши ні слова. Про тих, кому набридло бути іншими. Про тих, хто щодня будує своє життя. Доброго дня вам. Добрий день. Представтеся, будь ласка, щоб наші глядачі знали, як вас звати. Так? І трошки розкажіть, я знаю, що у вас особливий хлопчик є. Мене звати Лариса Римар, я тернополянка, живу майже 30 років вже в Тернополі, громадсько-політична діячка, культурологиня, педагогиня, засновниця освітнього простору «Ліра» і за сумісництвом мама особливого хлопчика. Хлопчику вже 21 рік, синдром Дауна і моя улюблена дитина. Всі, в мене двоє хлопчиків, звичайно, що, але це улюблена з точки зору такого щастя материнського, тому що 21 рік він залишається маленьким хлопчиком, який потребує щоденної, цілодобової турботи, опіки. Але він зберіг оту свою дитячу наївність, таку любов до мами. І це мене дуже надихає, бо він мені подарував поряд з тими випробуваннями, життя мені подарувало, ось це таке безкінечне юнацьке материнство. Я себе відчуваю юною, тому що маю постійну опіку над дитиною, фактично маленькою дитиною. Як звати вашого сонячного хлопчика? Артурчик. Бо цих діток називають сонячними. Так, він сонячний, бо, хоча я вам скажу, це діти настрою, принаймні так мій Артур. Це діти, які, я собі просто зробила такі висновки, це діти, які залежні від погоди. І я вже знаю, якщо от якісь метеопроцеси відбуваються, мені не треба заглядати там якісь метеокалендарі, я зразу по дитині бачу. Якщо дитина встає спокійною, значить тоді, і десь так воно, і в природі відбувається такі, бо я сама теж відчуваю, що ми кажемо дорослі, що ми встали не з тої ноги, але означає, що ми теж десь залежні від тих процесів природних. І от моя дитина дуже на це реагує. От коли він стає збуджений, це означає, що щось десь, якісь хмари, якась сонячна активність, якийсь вітер, от така в нього реакція. Коли ви дізналися про діагноз взагалі? Це пізня дитина, в плані, що це другі пологи в 34 роки. І вагітність перетікала нормальною, як ми і всі переважно якийсь період проходимо курс збереження. Начебто нічого не сигналізувало про якусь таку загрозу, генетичну якусь ваду дитини. Свідомо я пам'ятаю, що це було п'ятниця, я вже відчувала, що мені вже треба йти. Я сама поїхала в другий міський пологовий, попросилася, що покладіть мене, бо я вже відчуваю, що буду ось родити. Нащо ж мені створювати сім'ї, сину молодшому було 8 років, чоловікові. Для чого мені створювати їм зайві проблеми? Я пішла свідомо. І так сталося, що я на ранок вже родила. Ось, як кажуть, другі пологи легші, я не відчувала, в мене було дуже такий, якийсь страх, був такий неймовірний страх чомусь. Це було якраз 7-8 година на межі змін. Мені вкололи стимулятор, пам'ятаю, що я дуже, якийсь укол для стимуляції, я дуже важко, це якось в мене дуже страшно були болі. І потім, коли вже дитина народилася, він зразу не закричав. І я тут, зрозуміло, що шоковий біль, чи больовий шок.
і дитина не закричала, і тут всі почали бігом метушитися. Щось метушилися, бігали, постукали дитину, ну він потім вже закричав. Ну і тут зразу, знаєте, так от таке було ну, незрозуміле, бо я ж вже доросла, 34 роки, я розумію, що щось відбувається не то. Але втома, біль, ну все, дитину забрали, і вже потім вже це було десь там через 2-3 години зранку. До мене дитину не несуть, і я вже встала і починаю допитуватися, а це якраз субота. Ну, зрозуміло, лікаря немає, хтось там черговий, хтось там на зміні, хтось там змінився, хтось щось знає, хтось щось не знає. Ну, одним словом, я собі тихенько пройшлася, де дітки лежали. Тоді ще не було спільного перебування. Чи було, ну, зрештою, того ранку я пробралася в ту кімнату, де лежали діти, я так кинула оком, ну, одним словом, що потім до мене прийшов хтось, бо я не пам'ятаю, чи це була медсестра, чи це вже була лікар, і вона каже, ви знаєте, що у вас дитина народилася? Я не пам'ятаю формулювання, але підтекст був такий, що там може бути і вада серця, і непрохідність шлуночку, і ну, не натякали прямим текстом, що ви маєте позбутися, чи віддати, чи там відмовитися від дитини, але якось так дуже в трагічних рисах мені охарактеризували, але ще прийде лікар, вам все пояснить, прийде генетик. Ну і тут, знаєте, все, радість материнства, вона була, зразу перейшла в глибокі сльози, і вже і все. І потім вже, коли прийшла лікар, я не можу зараз ні прізвища згадати, це було 21 рік тому, почалися якісь такі вже більш внятні якісь пояснення, що це ось таке, але ви вже не переживайте, бо тут такі дітки народжуються. І там отак все це. Ну, знаєте, я вам хочу сказати, що найбільше це травмувало мого чоловіка. Він вже покійний, його 3 роки вже немає, але я пам'ятаю, що для нього це... Тобто я вже не знала, кого рятувати, кого заспокоювати. Ну так, це було така дуже для нього, в першу чергу, глибока біль і травма. Ось, ну, і все. І почалися будні в сльозах, в переживаннях. І ми там потім ще в обласній лікарні якийсь час пролежали. І все. І ми приїхали додому. І коли нас відвідувала там дільнича медсестра, ну, якось так, весь процес, знаєте, зараз, коли ти розумієш, що це було цілодобове, все життя цілодобове, і ні спання, дитинка була спокійна, на відміну від першого хлопчика, мені якось, ну, як вдавалося хоч трошки перепочити так, поспати, як то для молодої мами, яка годує, і півроку це тривало, коли я безкінечно плакала, тому що я не розуміла, ну чому я, ну чому так сталося і як з цим жити. Ось, ну зараз це згадується, звичайно, як будь-яке випробування, і аж після того, як я вже мусила, так як ми розуміємо, що з травмою, проблемою треба її прожити, комусь треба виплакати, комусь проговорити, але ось цей період в мене тривав до 7 місяців. Потім я себе зібрала докупи, зрозуміла, що треба жити, як говорила лікар, оформляйте вже ту інвалідність, тому що вже хоч якісь гроші будуть вам капати. Ну і все, і з того часу, пропустивши через себе, змирившись, визнавши факт того, що вже нічого не можна змінити, взяла себе в руки і почала жити. І, звичайно, що кожен крок, пізно він почав сидіти, там, в 3 роки ми почали по чуть-чуть ходити. Перші склади в 3 роки з'явилися до того, як він почав ходити. Після того, як він почав ходити, він перестав говорити. І таке в нас, знаєте, малесенькі успіхи, маленьке слово, маленька якась реакція. Для мене це вже був великий подвиг. Я от зараз завжди дивлюся на батьків, які там щось хочуть своїх дітей втовкти, якісь там невідомі знання, китайська, англійська, іспанська, там, чуть не 5 мов. Я думаю, люди добрі, для щастя так мало треба. Просто, щоб дитина була здорова і щаслива. А для щастя теж треба просто людська турбота і опіка. Ось, і ми так потихесенько... Я от хочу сказати, що випробування, як кажуть психологи, формує стійкість.
І я дякую і долі, і Богу, і, ну, і зрештою всім, хто доклався до того мого факту в житті, що я маю таку дитину, бо це для мене був великий стимул. Стимул далі рухатися, боротися, відстоювати інтереси себе, сім'ї. І ми, ну, достойно, мені здається, пройшли цей шлях, тому що коли ти змушений турбуватися про когось, в тебе завжди з'являється там друге дихання. І воно постійно має бути, це друге дихання. Я вас верну туди, в саме ранній час, так? Тому що дитинка з таким діагнозом, яким чином її треба було реабілітовувати, дивитися за нею, до яких лікарів звертатися, з якими викликами по здоров'ю ви зіштовхнулися? Вам скажу, що я, ну, станом на зараз в мене вже 3 вищих освіти, і я певний час, так, як мені радили лікарі, ми все там, пам'ятаю, що ми стимулятори кололи для покращення розумової активності, і бачила, дитина ставала дуже збуджена. І якийсь час я просто зрозуміла, що якщо народжуються, ну, вирощують троянди в тепличних умовах, їх треба доглядати, підживлювати, а є ромашки. Отак створені Богом ромашки, які просто в польових умовах живуть зі своєю там красою, стійкістю і їхніми можливостями. І я для себе зрозуміла, що для чого я буду робити надзусилля, тобто змушувати, ну, колоти якісь препарати, якщо це воно одне стимулює, інше шкодить. І в певний час, десь в 2,5 роки, ми припинили його стимулювати тими хімікатами. І я, в принципі, зайнялася методикою Монтессорі, пробувала дещо, ми там постійно чимось там займалися, картинки, кубики, букви. Ну, я вірила в те, що це працює. Ну, наскільки я постійно ж займалася дитиною, ось, і звичайно, що потреба, гіпотонія була присутня, тому що це характерно для таких діток, треба було робити масажі, свіже повітря, прогулянки. На щастя, в мене було молоко, ми практично майже до 4 років він підживлювався, підживлювався молоком, і він, ну, як кажуть, в добрий час, що таких, ну, всі хвороби там дитячі, там вітрянка, отаке все це було мало місця. Але, ну, ми обстежувалися, серце, відкрита артеріальна протока, а потім певний час я зрозуміла, що і тем не треба на цьому зосереджувати увагу, тому що, ну, зразу ж видно, якщо якісь є нюанси. Тобто сьогодні ми пройшли той такий, знаєте, природній шлях зростання. Без якогось там надзвичайних методик, якихось там супер-пупер, ой, вибачте, може таке слово, якихось там надзвичайних клінік. Це все відбувалося. Дитина росла в любові і в такій дуже глибокій турботі. Я думаю, що це основне те, що ми дали своїй дитині. Тому що, відвідуючи там, наприклад, ті наші дитячі будинки, де такі дітки, ну, серце обливається. Ну, дуже часто і таких діток відмовляються. Відмовляється. А для мене, от зараз старший син вже дорослий, в нього, він живе окремо, а от в мене Артурчик, ну, це моя подружка. Просто ми з ним в обнімку спимо. Це от, я не маю права заплакати, тому що він зразу приходить, мене обнімає, так жаліє. Він не говорить, але ми з ним комунікуємо, він все знає, він знає мені, що він має завтра їсти, він ще зранку. Сьогодні замовляє, що він буде завтра їсти, в нього є там ціле своє меню, починаючи пельмені, піца, вареники, отаке все інше. Тобто він це такі короткі слова він говорить там. Мені – це пельмені, неники – то вареники, отак ми з ним спілкуємося. Але це така дійсно дуже мені, от я вам хочу сказати, мені вже майже 55, і для мене, ну, нам всім сьогодні бракує якогось такого, знаєте, живого тепла. І це те, що мені дарує ця дитина, це неймовірні емоції. Він може прийти, тако мене обціловувати, обіймати, це, ну, я вам не можу передати. Цього не можна сьогодні. От маю дорослого сина, йому вже майже 30, ну, він мене любить, але таких обійм теплих він мені не дає. Ну, просто це неймовірна енергетика, яку я сьогодні маю від своїх дітей.
21 рік – це дуже довгий шлях. І, скажімо так, 21 рік тому не було ні тих методик. Соціум по-іншому сприймав це навколо. Як вам вдавалося просто не реагувати на реакцію соціуму? Я зараз пригадую, звичайно, що завжди мене мучила думка, ну чому в мене народився такий хлопчик? Я не скажу, що я цьому соромилася, ну я не намагалася афішувати, принаймні. Хоча, ну, знаєте, я людина була публічна і... Я тільки що це хотіла сказати, бо Так. багато хто не знає насправді. Тому що ви завжди і в політиці, і в громадській роботі, і за фасадом ти не знаєш, що в людини насправді. Ну так і переважно є, що ну, я не афішувала, і зрештою колись і не було таких інструментів афішування. Ну, на лобі ж не напишеш. Це сьогодні можна собі спокійно в Фейсбуці розказати, бо це не соромно. Це швидше зараз про унікальність. Це про силу. Я ще очолюю громадську організацію Асоціації жінок. Я дуже поважаю Шідловську, Наталю, яка спромоглася організувати цілу спілку. Це сильні жінки, які не опускають руки. Це жінки особливі, тому що просто дати життя і поставити на ноги особливу дитину. Ну, я, знову ж таки, Артур, він має синдром, є свої виклики, є свої проблеми, але набагато важче навіть на тій Наталі Щедловській, бо Софійка, знаєте, мій Артур, він визнаний судом недієздатним. Тобто він має першу групу інвалідності під група А. І я оце думаю, що ну, якщо він мав таким народитися, це добре, що в нього саме такий, ну, він себе сприймає таким, як він себе сприймає. Тому що гірше, коли от діти народжуються з ДЦП і вони усвідомлюють свою не таку, що вони не такі. Це, мені здається, що дуже їх травмує. Тому Артур мій щасливий. Мені так здається, що дитина щаслива тим, що вона, тим мінімумом, що він має. Він має сім'ю, він має маму, він має тепло, він має те, що йому потрібно. І це... Школа закінчував. Ми на Дружбі був садочок такий, була група з особливими дітками. Там ми із Наталією Щедловською теж ходили в одну групу. Потім ми на Сахарова до карантину. До 19-го року ми їздили туди. Ми живемо на Дружбі, це було трошки складно. Ось Артур в класі був абсолютно неактивний, в нього була одна улюблена справа, він приходив, розувався і сідав на диван. І все. І йому так було цікаво спостерігати за всіма іншими, він не проявляв. Ну, от такий. Ну, от така в мене ромашка, знаєте, така особлива, без особливих якихось запитів. Зараз він любить слухати музику, ми включаємо комп'ютер, і він вміє переключати там, ми йому включаємо папку з музикою, він собі на клавіатурі переключає, він може знайти собі музику. Інколи він може одну ту саму мелодію слухати цілий день. От йому так зручно, комфортно. І головне, що я бачу, що у нього кожен день, тобто в нього є якісь смаки, в нього якісь є уподобання, кожен раз вони різні, колись під настрій. От. Так що школу ми, практично в карантин ми її завершили. Ось, дали нам довідку, що ми прослухали, і нам з тою довідкою і ні туди, і ні сюди. Ну, в університет ми не поступали. Далі, як життя, Далі наше життя, перепрошую, я зрозуміла вашу думку, от зараз ми живемо в таких умовах, як ми живемо. Тобто чоловік в мене, я вже згадала, 3 роки тому помер, більше він займався дитиною, то завозив, то привозив, поки життя рухалося до карантину. Ось, а зараз старший син приходить, мене підміняє, я пішла по справах. Зараз я прийду, він побіжить туди додому. І отак ми з ним чергуємося. Тобто в нас є спільна дитина, яку ми по черзі мусимо доглядати. Ми живемо на 4-му поверсі, найбільша наша атракція – це качеля в дворі. На щастя, 20 років тому качелю поставили таку металеву, не такі, як це зараз пластикові, така металева качеля, що його вагу витримує, і ми можемо так по 2, по 1,5 години він собі катається на свіжому повітрі. Я собі тим часом спостерігаю, як це оновлюється після зими природа. Тобто всі такі в плюсах.
Ось і все. Звичайно, що я, працюючи в Асоціації жінок, ми мали минулого року проєкт від фонду Abilis Фіни. Ми півроку мали проєкт саме психоемоційна реабілітація сімей, осіб з інвалідністю. Ми проводили майстер-класи, мами займалися з психологом, саме отакі мами. Що дуже їм було корисно, і те, що для них це був перший досвід такої роботи. А в паралельній групі дітки, от такі наші діти, займалися арт-терапевтом. Це такий мій досвід, що він дуже корисний. І я от тоді, в мене така народилася глобальна ідея, бо в нас центрів денного догляду немає. У нас є по соціальному замовленню громадська організація «Дитина» має якраз денний догляд осіб з інвалідністю, але там дуже обмежена кількість. Я брала статистику, в нас в Тернополі осіб з інвалідністю з дитинства, тобто до 18 років, десь більше, десь 2300. Це багато. Ось, для того, щоб осіб з інвалідністю після 18, саме з дитинства, бо мене саме це цікавило, теж десь порядка десь 2 з чимось тисячі. І якщо ще діти до 18 мають можливість хоч кудись, там, центри реабілітації, десь вони на Сахарова, десь в якусь школу, то після 18 в нас практично оце, Карітас трошки, щось трошки, оця громадська організація «Дитина». І в мене була така глобальна ідея, що нам потрібен такий центр денного догляду для осіб з інвалідністю. Це колосальні гроші. Тернопіль, можливо, чи не єдиний обласний центр, в якому немає такого комунального центру денного догляду. Знаєте, мене найбільше вразило, працюючи в газеті і ведучи соціальну тематику, так, ми відвідали були будинок для діток з розумовими вадами в Петриках, і їх там до 35 років за ними дивляться. І потім мене вбила просто фраза директора, який сказав, а далі для них єдина дорога – це будинок перестарілих. Тобто, якось до закінчення школи в них є життя, а після закінчення школи, вони, виявляються, не потрібні нікому, крім своєї сім'ї. Так, я знаю родини, в яких там дівчинка до нас, дівчинка відвідувала, їй вже майже 40 років. Тобто є така інша громадська організація, яка об'єднує батьків. Знаєте, кожен рік за статистикою народжується, от, наприклад, з синдромом Дауна дітей десь порядка 700-800 в Україні. Це ж величезна кількість. І от оці ровесники, от десь завжди батьки гуртуються. І виходить, що от знають, що в Тернополі от там є такі ровесники, вже формуються громадські організації. У нас виявляється кілька таких громадських організацій, які об'єднують батьків. То в нас є такі, що там батькам вже по 70, а дітям по 40, по 50. І я їх називаю такими невидимими. Ми навіть придумали такий проєкт, який ми назвали «Піанінко». Піанінко навчання без обмежень. Я спробувала не під грант, а під таку соціальну кампанію зібрати кошти, щоб можна було ось тут навчати дітей з інвалідністю музичним. Між що це саме такий дієва методика покращення психоемоційного стану через музику. Ось, і ми назвали проєкт «Піанінко», тому що піано від італійського слова це тихі, і оце дійсно це осіб з інвалідністю, от їх просто не видно, а суспільство нормотипове, як ми кажемо, сприймає факт того, що їх просто немає, а вони є. Хтось закритий вдома. Я от знаю теж в Тернополі такі історії, коли людина з синдромом Дауна просто живе роками в квартирі, його там 2 рази в день приходять, просто йому дають їсти. Там ради годи раз в місяць його там доглядають. Є такі випадки, це, Хоча такі діти при гарній роботі батьків і соціуму, вони є досить адаптивні. Я знаю, що є різні, знаєте, так як в нас є нормотипові діти, але з рівнем IQ чи інтелекту, так само і я вам хочу сказати, що в мене старший син там знає 4 іноземних мови, він і юрист, і а Артур в мене родився такою ромашечкою, такою квіточкою, яку отак його Бог обдарував інтелектом, талантом, але У нас десь до 22-го року в сільпо, тут де колись була родина, був працівник
Він так і казав, я Степанко Даун. І він, знаєте, що робив? Він оці візочки продуктові, він їх збирав типу, разом, там, складував. Я дуже любила приходити. Чому? Тому що він казав, добрий день. Я йшла, він казав, бажаю гарного дня. І він дійсно був з цим центром, але він працював. Тобто я за те, щоб і соціалізовувати тих дітей, які дійсно мають менше певну градацію по захворюванню, щоб вони могли бути серед людей. Бо для них це також дуже важливо. От таких мамів, як я, моїх ровесниць, найбільше зараз турбує питання, а що далі? От, про те, що буде з моєю дитиною, якщо там, наприклад, мене не буде. Це велика проблема, бо, наприклад, там, польський досвід, там цілі такі створюють комплекси, в якому дитина від народження вона проходить ступенево там, і процес навчання, реабілітації, соціалізації, і потім працевлаштування, і потім подальше проживання, вже там підтримане проживання, тому що ніхто не вічний. Так? Ось, нас таке ще не скоро, тому що я до певного часу і в певний момент собі зробила висновок, Господи, тут здорові не потрібні в цій країні. Пробачте, але воно дійсно так, що сьогодні якось так сам за себе, кожен за себе і кожен в собі. Щодо захисту осіб з інвалідністю, це окрема історія, тому що їх до війни не помічали. Сьогодні акцент уваги до осіб з інвалідністю змістився в сторону ветеранів, і це нормально, і це правильно. І тому я дивлюсь на родини, в яких є діти з інвалідністю, це ваша проблема, тобто це наша проблема, і ми маємо бути сильними, щоб з цією проблемою жити. І бажано жити повноцінно, тому що наприклад, ми, коли тільки відкрили безвіз, це була чоловікова ініціатива, ми просто кожне літо на 10 днів садили дитину в машину, і ми об'їхали 36 країн. Машиною, і Кавказ, і Альпи. Тобто це були такі... накаталися ми, але Артур мужньо, гарно, він дуже любить подорожувати, такі от природні. Йому подобається все те, що не створює йому якогось дискомфорту. Так, він до всього звикає дуже довго. Йому важко одіти новий одяг. Він таке враження, що в нього тільки одна футболка і одні штани, бо так мені важко його одіти в щось нове, скільки б я не купувала, йому тільки те і крапка. Тобто він зараз людина доросла зі своїм характером, зі своїми симпатією, зі своїми якимись емоціями. Але він в мене старший кажуть, по нашій квартирі. Я знаю, що я все мушу зробити так, щоб Артура не тригерило, не створило якогось дискомфорту. Тому що його поганий настрій мені ще гірше. Він, коли був маленький, в нього такі були напади якоїсь агресії, що це стимулювали так його ту агресію, ті ліки, які ми кололи. Тобто він міг, малесенький хлопчик, Господи, ще 2 років не було, він тако сідав і то все головою в підлогу. Такі в нього були стани. Зараз він теж може так нервувати, але переважно в нього багато ніжності. Він всіх готовий на вулиці обіймати, цілувати, це в ньому. Це такі дітки, вони такі сонячні, дійсно такі позитивні, добрі і неймовірно щирі. Неймовірно щирі. Дуже дякуємо на такій ноті завершення. На сонячній. На сонячній ноті, так. Але я так і не знаю, чи їх сонячними, десь я читала, чого їх сонячними називають. Менше з тим. Гарні дітки і все. Я всіх дітей люблю. І я направду ще скажу, що я співчуваю всім дітям, мамам. Але як я бачу, йде дитина чи людина з синдромом Дауна, я їх люблю всіх. Я якби їх всіх такого обіймала. Така в мене любов саме до таких людей. Дуже дякую вам. Бажаю вашому сонячному хлопчику, вашій ромашці. Так, моя ромашечка. Тішити вас довго. І щасливо.